Моє вітання, ви дивитесь АТВ. В нашій студії радник міністра внутрішніх справ України Арсена Авакова, голова громадської ради при МВС України Володимир Мартиненко. Вітаю вас, пане Володимире. Доброго дня. В нашій студії ви не вперше. Звичайно. Так. А яка взагалі мета візиту до Сум на Сумщину цього разу? Сумщина – це одна з тих областей, які ми відвідуємо з робочим візитом. Я, до речі, за минулий тиждень ми проводили такі зустрічі ще в 5 областях. І, відповідно, намагаємося періодично зустрічатися з громадськістю, зустрічатися з особовим складом, з правоохоронцями у всіх областях, для того, щоб розуміти ту картинку, яка в нас є. Можливо, десь щось коригувати і, відповідно, щось можна було змінювати, знімати там якісь питання, які гострі наболілі. І, відповідно, для того, щоб формувати взагалі думку міністра, враховуючи, що я радник міністра. І, відповідно, з такою задачею я є зараз на Сумщині. Ви сказали попередити якісь гострі питання. Чи є такі на Сумщині, на ваш погляд? На мою думку, гострих питань є скрізь у нас і багато, бо в нас Міністерство внутрішніх справ – це одне з тих відомств, яке найбільше реформується. Мабуть, одне відомство, яке найбільше реформується. Зміни відбуваються. Говорити про те, що система вже повністю змінилася, то буде великою неправдою. Система змінюється. А десь вона змінюється більш швидко, десь менш швидко. Але десь змінюються, маючи якісь свої відповідні нюанси. Ці нюанси треба чітко вирізняти для себе, для того, щоб можна було підкориговувати. Говорити про те, що все дуже добре, чи все дуже гарно працює, то так само неправда. Відповідно, для того, щоб щось коригувати, роботу правоохоронців робити більш відкритою, для того, щоб наші громадяни приймали в тому числі участь у всіх тих змінах, які відбуваються, для того, щоб мати зворотній зв'язок якраз от громадян, що відбувається в системі, для того треба з ними спілкуватися, для того треба проїжджати, слухати, чути, бачити, дивитися, трогати ручками, дуже багато спілкуватися, ще раз повторюся, тоді можна бачити ту реальну картинку, яка є, а не просто те, що написано в звітах, голі сухі цифри. Які гострі кути побачили тут? Я би хотів говорити про те, що в Сумах є ще куди коригувати, є що змінювати, і відповідно є ті моменти, які ми на Сумщині проговорили, для того, щоб щось змінити в кращу сторону. Ну, наприклад, ми спілкувалися вчора із першим заступником голови обласної ради. Ми, до речі, на минулому тижні підписали меморандум про співпрацю із Асоціацією районних та обласних рад України. Відповідно, в рамках цього меморандуму зараз з обласними, з районними радами ми ще поглиблюємо більше роботу. От вчора ми спілкувалися відносно того, що щоби нам Сумська обласна рада допомогла в ряді, цілому ряді дуже важливих питань, на мою думку, важливих. У нас повертаються наші захисники із зони бойових дій, відповідно, після того їм треба проходити реабілітацію. Зараз реабілітація є на досить такому, я би сказав, невисокому рівні, якщо досить м'яко говорити. І ми проговорювали можливість взагалі, щоб на Сумщині розглянути Сумщину, зробити пілотним проєктом і розглянути варіанти разом з обласною радою, зробити якусь базу, де можна би було проходити реабілітацію. Звернути на те питання більше уваги і, відповідно, щоб можна би було далі в ту сторону розвиватися. Мова не йде про те, що в цьому реабілітаційному центрі реабілітацію би проходили тільки представники системи Міністерства внутрішніх справ. Мова йде взагалі про цей напрямок роботи, бо якраз з психологічної, психіатричної, мабуть, точки зору, ті, хто пройшли війну, ті, хто пройшли ці особливі умови, вони потребують додаткової уваги, з ними треба пропрацьовувати. З кимось просто поговорити, а хтось доходить навіть до медикаментозного втручання. Друге питання, яке проговорили, це якраз питання зараз дуже гостро стоїть по виділенню житла для тих, хто працює в правоохоронній системі. Днями, до речі, Державна прикордонна служба, яка є в системі Міністерства внутрішніх справ, вручила другу чергу будинку. 80 сімей отримали квартири для своїх працівників, прикордонна служба добудувала. Але мова йде про те, що в нас ще є поліція, гвардія, міграційна служба. Тобто працювати є над чим, і ми домовилися з обласною радою, що в тому напрямку ми так само спільно попрацюємо. І ще одним великим питанням була робота над, я би назвав ті програми «Безпечне місто», тобто над фото-відеофіксацією всіх тих процесів, які відбуваються на наших вулицях. То
якось би вплинуло на безпеку наших громадян. В дуже багатьох містах вже камери працюють. Наскільки я знаю, в Сумах немає на сьогоднішній день камери жодної, там є якісь внутрішні непорозуміння всередині міської влади, всередині, можливо, ще якихось процесів. Але є вже приклади міст, де камери діють, де міська влада створила, наприклад, комунальні підприємства, закупила ці камери, це обладнання, відповідно, правоохоронцям, поліцейським, Служби безпеки є доступ до тих камер, вони є користувачами, і, відповідно, то досить сильно впливає на безпеку наших громадян, бо і справи можна швидше розслідувати. Ну, і взагалі, коли в нас злочинці знають про те, що за ними є отаке слідкування в постійному режимі, то злочинів скоюється набагато менше. Тобто це такі три великі важливі питання, які обговорили разом із обласною радою для того, щоб можна би було далі кудись рухатися. Говорити про те, що в системі немає якихось питань чи якихось проблем, вони є всередині, але ще раз, я хотів би говорити, мабуть, не про те, що є погане, а говорити про те, що ми можемо разом спільно зробити для того, щоб змінити якраз кращу сторону. Про погане говорити не хочете, а про добре, про гарне, про позитивне. А про позитивне я хочу сказати, що, наприклад, місто Суми, як обласний центр, показало досить гарні показники у розслідуванні кримінальних справ за останні 9 місяців. І по показниках по країні, то є один з найкращих результатів, відповідно, тут навіть є чим пишатися. Скажіть, будь ласка, ви зустрілися з керівництвом. Певно, ви вже в курсі останніх подій, які відбулися у нас в обласному центрі. Я маю на увазі про ситуацію, коли правоохоронці затримали 32 чоловіків, які різали колеса на маршрутних таксі одного з перевізників Суми-Київ. В Сумах говорять про переділ бізнесу. Як ви прокоментуєте ситуацію? Я б хочу сказати перший момент, прокоментувати першу частину вашого запитання. Я про цю ситуацію знаю ще до того, як я зустрічався з керівництвом сумської поліції. І взагалі спілкуючись з громадянами скрізь, я ситуацію, мабуть, знаю ще не тільки з боку правоохоронців, а з боку взагалі з усіх намагаюся боків її знати. Ситуація із затриманими, було затримано 32 особи, їм інкримінували хуліганство, там були порізані колеса. І станом на цей час у нас залишається затриманих 4 особи, яким висунули підозру про скоєння злочину. По санкції там іде від 3 до 7 років. За цією статтею це 296, частина 4. Відповідно, всіх інших закон не дозволяє утримувати під вартою. І тут правоохоронці діють, у нас вже не 39-й рік, де трійки розстрілювали, у нас правоохоронці діють в межах закону. Питань є багато, так само є якісь варіанти відповідей. Крім того, що поліція розслідує хуліганство, ще розслідують 206-ту статтю, це перешкоджання законній діяльності. Це так зване рейдерство, про яке йде мова. Так, сумчани мені говорять про варіанти чи про спроби рейдерства. Але для того, щоб напрацювати ту статтю, там треба зробити дуже великий об'єм роботи і говорити зараз навіть якісь попередні речі, мабуть, ще дуже зарано. Ситуація є така, яка вона є, але на що я хотів би звернути увагу. В той час, те, на що звертають увагу мені громадяни, в той час в одному місці було досить багато перевізників. У мене виникає так само, як і в сумських громадян, питання, а чого їх було настільки багато? Бо на загрузки, звичайно, 2-3 машини. Не 15, а в 15 машинах порізали колеса. А їх ми там бачимо на відео, їх було там ще більше. Друге питання, коли ми говоримо взагалі в рамках країни про переділ будь-якого бізнесу, тут без прив'язки до варіанту Суми, мова може йти про переділ бізнесу тільки, мабуть, про той бізнес, який є не повністю, не з усіх сторін, не з усього боку є законним чи прив'язаним до якої діяльності. Тобто, якщо є якісь питання, то, відповідно, оця є дельта, де починають діяти варіювати ті, хто порушує закон. Тому я би, мабуть, звернув би ще й на це питання уваги і, можливо, над ним би ще попрацював. Говорити про переділ бізнесу, ну, якщо я когось кудись везу, який тут бізнес можна переділяти? Якщо в мене є офіційні перевезення, якщо я продаю офіційно квитки, офіційно вожу, є офіційна процедура, прописана в ліцензійних умовах, прописана взагалі в цьому напрямку діяльності, що там можна переділяти. А от де є дельта, там можуть починатися оці питання, і тут дуже важливо, щоб вони не стали такими системними в цьому напрямку, щоб воно системно не почало працювати
от якраз з цим переділом бізнесу, бо з точки зору кримінального права зараз розглядається якраз хуліганство. Бо шкодити майну не можна нікому. Ні під яким соусом, ні з якою проблемою показувати там якусь силу не можна нікому. У нас правова держава, у нас є правоохоронні органи. Правоохоронні органи мусять працювати, мають працювати, відповідно вони працюють. 32 особи було доставлено в міський відділ. На наступний день там залишилося 19 людей. Станом на сьогоднішній день там є 4 особи, яким вже пред'явили підозру. Без підозри утримувати довго в слідчому ізоляторі не можна. Тобто, якщо я вірно зрозуміла, 4 різали колеса, лише 4. Насправді, я не можу сказати, скільки людей різало колеса чи не різало колеса. Це робота якраз слідчих підрозділів, там робота є дуже закритою. І говорити зараз про те, що різало колеса саме 4, а всі інші стояли, спостерігали, ну, мабуть, то буде нечесно. Я впевнений, що після того, коли розслідування буде завершено, то, враховуючи, що справа дуже резонансна, нам правоохоронці повідомлять всім, як там насправді відбувалося, для того, щоб всі сумчани, і там, мабуть, за цією ситуацією спостерігали не тільки в Сумах, для того, щоб вони розуміли, що там відбувалося, як так відбувалося. Питання в тому, що я би тут не заважав слідчим виконувати їхню роботу, я би не додумував, не інтерпретував ще якихось речей, що туди можна додумати, як воно відбувалося, що там взагалі відбувалося. Я би дав тут правоохоронцям попрацювати. Ситуація була, особи були затримані. Відповідно, зараз іде розслідування. Ще раз хочу сказати, слідчі діють в рамках тільки закону, в рамках правового поля. І, відповідно, далі якісь додумки, когось доперетримати, чи щось десь ще якісь виносити вироки попередньо, того робити не можна. І зараз іде мова про те, що на протязі там, через 72 години може бути тільки далі санкція суду про якісь запобіжні заходи. Тим, кому висунута підозра. Тим, кому підозра не висунута, українське законодавство зобов'язує тих осіб відпустити. Тобто, ну, давайте не перегравати цю ситуацію, не заполітизовувати. Ви сказали хуліганство. А хто буде відповідати за пошкоджене майно? Хто його буде відшкодовувати? Дивіться, після того, коли вже в нас будуть встановлені винні, після того, це, мабуть, я тут боюся помилитися, але наскільки я розумію, що тут якраз за рішенням суду буде в рішенні суду відшкодування збитків, або якщо не буде в рішенні кримінального суду, то далі має бути позов відносно того, щоб збитки були компенсовані. Там є ціла законна процедура, відповідно, по ній відпрацюють, бо я знаю, туди залучено досить багато юристів, досить багато адвокатів для того, щоб цю ситуацію, щоб вона була максимально в законному полі. Ви сказали, що Міністерство внутрішніх справ – це галузь, яка найбільше, мабуть, реформується. От давайте зараз питання про доступність і відкритість поліції. В Сумах дуже жваво і довго обговорювали питання зведення паркану навколо управління Нацполіції. Як вам такі зміни? Дивіться, я взагалі, якщо я особисто, то я взагалі проти будь-яких парканів і роблю все для того, щоб їх не було. Говорити про те, чому паркан побудували навколо Сумського обласного управління, ну, я не готовий дати відповіді на ці запитання, але ці запитання я так само задав і зараз чекаю обґрунтованої відповіді взагалі відносно потреби, чого цей паркан там є. Я їжджу по всій Україні, зустрічаюсь по всій Україні, провожу зустрічі в тому числі в обласних управліннях поліції. Ну, я вам скажу, парканів у нас можна порахувати на пальцях однієї руки. Зараз він з'явився в Сумському, біля Сумського главка, і справді тут дуже багато цікавить якраз громадськість, дуже цікавить питання відносно того, наскільки була потреба цей паркан взагалі встановлювати, на що така була ідея і ну, чому він допомагає. Ну, крім тих питань, за який рахунок він був встановлений, як здійснюється пропускна система, чи є доступність наших громадян взагалі до кімнати приймання громадян. І дуже-дуже багато інших запитань. От зараз ми спільно разом з керівництвом Сумської області намагаємося знайти відповіді на ці запитання, бо правда питання дуже резонансне. І правда про цей паркан я чую вже, мабуть, не перший тиждень і не перший раз. Тому я думаю, що зараз, поки я тут, ми все-таки знайдемо хоча б частково відповіді на ці запитання і будемо розуміти, і сумчани всі зрозуміють, що це все-таки за паркан, для чого він був, яка його була нагайна потреба і відповідно, що далі, які кроки будуть далі. Тепер до вас, як до радника, міністра внутрішніх справ. Дуже цікавить питання, що таке стратегія деокупації Донбасу, механізм малих кроків, хто її розробив і на що розраховується ця стратегія, хто і на що розраховується з нею? Це таке дуже велике, дуже обширне запитання. Так. Стратегія деокупації Донбасу, механізм малих кроків напрацьовувалась Міністерством внутрішніх справ
більше, чи не більше, майже рік. Відповідно, над ним працювало дуже багато фахівців, вона обговорювалася на різних площадках, в тому числі міжнародних площадках. Мова йде про те, що стратегію озвучив, презентував міністр внутрішніх справ Арсен Аваков, і питання стоїть в розрізі того, що на сьогоднішній день у нас є два варіанти, як далі себе вестиме Росія. Або буде ескалація конфлікту, або Росія почне діяти, там, виходити дипломатичними шляхами з тієї ситуації, яка зараз є. Насправді є якісь передпосилки про те, що варіант дипломатичного виходу з ситуації, він не відкидається. Говорити про те, що є дуже великий відсоток, що він буде здійснено, мабуть, неправда. Але він не відкидається, і тому Україна має бути готова до подальших якихось кроків. На сьогоднішній день в дипломатичному напрямку у нас діють тільки Мінські угоди, але в Мінських угодах немає основного відповіді на основне питання. Як Україні повернути окуповані території? От оцією стратегією деокупації Донбасу механізм малих кроків Міністерство внутрішніх справ і прописало 11 кроків, за якими Україна повертає території. Першою основною передумовою для того, щоб щось почало діяти, є домовленість і бажання двох сторін виконувати цю стратегію. А говорити про те, що вона є ідеальною, мабуть, вона не є ідеальною. Ми намагалися обговорювати скрізь з громадянським суспільством, на найширших колах, на міжнародних площадках. Вона не є ідеальною, там можна ще щось коригувати, але насправді це єдиний один варіант, єдина одна пропозиція взагалі тих кроків запропонована, яких я де-небудь зустрічав. У нас, я ще чув про ще декілька, два-три варіанти, але їх не бачив, правда, в очі. Мова йде про те, що першим кроком є якраз відведення збройних формувань з якоїсь території. Наприклад, за приклад в цій стратегії взято дві території, або повністю сільська, або повністю міська, це або Новоазовський район, або Горлівка. Горлівка повністю місто, Новоазовський район повністю село. Відповідно, після того, коли супротивник відводить звідти свої сили, українські правоохоронні органи разом з миротворцями беруть цю територію під контроль, цей перимет під контроль, і далі вже покроково починають повертати там і роботу органів державної влади України, і проводити місцеві вибори, бо без місцевих виборів у нас органи державної влади місцеві, вони не діють. Тобто, то обов'язкова умова і повертати, і відбудовувати інфраструктуру, розміновувати територію, запобігати техногенним катастрофам, бо там дуже багато, дуже великих підприємств, які можуть дуже сильно вплинути на екологію, мабуть, не тільки України, а всієї Європи, той же самий стирол. Далі вже потихеньку повертати роботу конституційних органів, потихеньку готувати вже аж останнім пунктом, він був, мабуть, самий дискусійний, повертати можливість тим громадянам, які є вимушено на окупованих територіях, повертати можливість приймати участь у загальнодержавних виборах. Як показує світова практика, участь у виборах може розглядатися через 3-5 років. З практики, там, де території були окуповані у нас по всьому світу. В рамках, поки ця стратегія буде виконуватися, треба ще буде прийняти декілька законів. Той же самий закон про амністію, там, де ми можемо чи маємо для себе зрозуміти, як ми до кого, оту межу компромісу, яка буде відносно тих громадян, які там є. І другий закон – це закон про колаборантів, бо дуже багато тих, хто є там, вони працюють зараз з окупаційною владою, і тут стоїть питання про те, наскільки вони порушують закон. Звичайно, не може бути ніякої амністії, ніяких кроків відносно тих осіб, які взяли в руки зброю, які стріляли на руках, на яких кров. Але в нас є і інші, ті, хто там працюють, ті самі рятувальники, які гасять пожежі, щось розміновують, ті самі медики, лікарі, вчителі і так далі. Тобто йде мова про це. Пане Володимиру, від кого залежить, як швидко почне реалізовуватися оця стратегія? Від дуже багатьох факторів, в тому числі від міжнародної спільноти, від України, від того взагалі, мабуть, основне, як поведе себе далі Росія, в який бік вона почне рухатися. І на що я хотів би звернути увагу, що передпосилки є, але гарантій то немає ніяких. І то не я сказав, що з Росією документ чи папір, на якому підписані будь-які домовленості, він вартує навіть більше, чим ті самі по собі домовленості. Тому тут дуже багато буде залежати від Росії, але ще раз повторюся, оскільки є хоч якийсь варіант можливості розвитку в цьому напрямку, Україна має над тим працювати, Україна до того повинна бути готова.
Я вам дякую за сьогоднішню розмову. А нашим глядачам нагадаю, що в студії телеканалу АТВ був радник міністра внутрішніх справ України Арсена Авакова, голова громадської ради при МВС Володимир Мартиненко. На сьогодні все. Втім, лишайтеся з АТВ, де завжди актуальна, тематична і вчасна інформація. На все добре.